Об'єдналися заради порятунку дітей. Команда з 9 американських лікарів спільно із львівськими колегами безкоштовно оглядають та оперують малюків з опіками тіла. Така виїзна клініка заокеанських медиків із бостонського госпіталю «Шрайнерс» триває уже восьме. Щороку на консультацію до спеціалістів приїжджають десятки дітей з цілої України. Цього разу впродовж тижня хірурги проведуть пластичні операції 50 маленьким пацієнтам із рубцевими змінами після опіків. Також на консультацію до американських лікарів ще від січня записалися понад 109 дітей. Чимало пацієнтів вже неодноразово були на лікуванні у бостонських медиків під час попередніх візитів до Львова.